У Черкасах на хабарі поговорив підполковник обласного управління СБУ. Офіцера затримали на місці злочину його колеги з відділу внутрішньої безпеки. Він вимагав 75 тисяч гривень від місцевого підприємця за повернення вилученої техніки, а за окрему плату 25 тисяч гривень на місці обіцяв не чіпати його бізнес. Хабарника взяли під варту.